Доброго дня, з вами обзиватель Лайф, в студії Андрій Глухенький. І сьогодні ми будемо говорити про дуже цікавий захід. У нас в гостях сьогодні пан Леонід Кантер, доброго директор фестивалю «Мама Африка». І він нам розповість, власне, про цей захід, як він, коли він, де він і що там можна побачити. Доброго дня. В картинках. Да, ми будемо ілюструвати. Розкажіть, будь ласка, що за фестиваль? Чому виникла його ідея? Як він робився? Ну, по порядку. По порядку так, що я мандрівник з таким вже нормальним стажем, проїхав там понад 50 країн і всюди, де бачив щось дуже класне, намагаюся це все привозити в Україну і ділитися цим зі своїми друзями або іншими людьми, кому це цікаво. І дуже цікавий досвід у мене був в Африці. Насправді виявилося, що Африка настільки гостинна до іноземців, у них от реально ти велкам, почуваєш цей велкам, так? Тобто, і хотілося цим поділитися і з українцями, і одночасно, щоб африканці відчули в Україні теж оцей велкам. Welcome to Ukraine. Тобто, тому що їхня культура дуже подібна до нашої, насправді. Вони в одязі, от в цій, попри те, що вони живуть в такій бідності, вони такі самі теж, вони досить такі щасливі люди, насправді. І оце постколоніальне, це те, що їхня культура теж так само росла через ці всі колоніальні процеси. Це теж дуже схоже на те, що відбувалося або відбувається ще в нас. І тому захотілося зробити такий фестиваль афроетнічний, щоб кожен міг розбудити свою Африку. Ось, намітили це на серпень, тому що в цей час в Україні насправді можна відчути Африку, ну, температурному режимі. Власне, це сайт. Так, це наш сайт, от mamaafrica.org.ua, де вся інформація є. 4-6 серпня ми проводитимемо цей фестиваль на хуторі Обирок в Чернігівській області. Так, розкажіть, що там буде. Значить, ну, ідея яка? Тобто, ідея така, що українське суспільство, воно насправді має проблему, таку хворобу, називається ксенофобія. Тобто, що це таке ксенофобія? Це страх перед невідомим. І породжується він тим, що насправді українці дуже мало подорожують. Вони більше ніж 70% ніколи не виїжджало за межі місця, де вони проживають, за кордон. Ті 30%, що їздили, в Європу зазвичай. Рідко хто їхав в Африку. Ну, або в Росію. І тому насправді оцей страх перед іноземцем, іноземна мова, тобто, ну, причин багато чому не їздили, але якби цей страх, він є, от ксенофобія, тобто страх перед невідомим. І хочеться, щоб насправді всі українці поїхали в Африку, подивились, надихнулися, і ця стіна зникла. Але це неможливо, тому ми вирішили привезти Африку в Україну. І от ми на 3 дні робимо тотальну Африку, просто в усьому це буде африканські танці, африканські пісні, африканська їжа, африканський ярмарок, де можуть всі бажаючі купити собі ці всі прекрасні речі африканські, яскраві там сумочки, я не знаю, спробувати різні страви, рідкісні страви. Насправді, от я в Африці пам'ятаю такий досвід, цікавий дуже, коли зайшов в таку хатинку, а там лежить на ліжку сушена сарана. Коники-стрибунці тільки, то сарана, да, велика така. І я кажу, що це таке? Ну, якби для чого це вживають? А ця пані так сміється, він відео вам приготували. Власне, якщо так. Наші колеги можуть зараз показати відео, як правильно їсти коників-стрибунців. Так, абсолютно, бо треба знати це перед фестивалем, щоб не з'їсти не те. Ось. Так. Оце Ярат називається коник-стрибунець. Вони сушені? Тобто сушені, тарання, так. Тарання стрибунців. Так, так. Оце вона каже, як крильця правильно відривати. І потім він такий сухенький, такий раз, його, значить, ну, щось на кшталт нашого насіння воно так на смак. На смак? Так. Смачно, так. Ну, це так, доволі екзотична страва для українців. Хоча, з іншого боку, зараз останнім часом, наприклад, багато хто схильний до того, щоб скуштувати устриць, жаб і тому подібні так. Речі. Тому коники, я думаю, не ставлять. Так, зараз ми всі вже так відкрилися до експериментів, тому що хочеться всім чогось нового. Всіх насправді задовбало все це старе, в усіх сенсах, я маю на увазі. Хочеться якогось нового, свіжого, свіжих вражень. І тому зараз оці от мости, тобто, якщо раніше всі зосереджувались на євроінтеграції, то тепер уже якби це вже мейнстрім, і всі шукають чогось нового, більш такого унікального. І в цьому сенсі якраз от мости з Африкою, яка насправді значно ближче, ніж нам здається. Ось у нас, наприклад, на фестивалі буде одна дівчина, Ада її звуть. Вона працює в поліклініці. Вона навчалась в Україні, і тепер вона працює в поліклініці. Тобто, в звичайній, багато людей може просто прийти на прийом, доброго дня, відчиняє двері, а там сидить африканка Ада, яка дільничний просто лікар, так? А про які ми країни говоримо в першу чергу? Які країни будуть представлені, які народи будуть представлені? Там дуже багато, ну, різноманітні абсолютно. 52 етноси. Країни в Африці, якщо я не помиляюся, ну, і в Україні представлено лише 7 посольств.
З усіма з ними ми на дуже хороших взаєминах, і в нас будуть, наприклад, на фестивалі от пані посол Марокко, вона буде робити чайну церемонію. Пан посол Південної Африки буде проводити дискусію після перегляду фільму про Нельсона Манделу. Тобто будуть представлені посольства, і водночас ми об'їхали більшість університетів в Україні, де навчаються африканські студенти, провели для них презентації, запросили їх до участі. Таким чином у нас з'явилися представництва від просто найрізноманітніших, там Кот-д'Івуар, Конго і дуже багато інших країн, маленьких і великих, які будуть представлені. Нігерія буде представлена дуже активно. Наприклад, в нас ми спершу планували, що тільки етно. Але вони самі настільки нас якби вже пушили, настільки ну вимагали від нас. Давай, чому ви хочете показувати тільки етно? Ми не етно. Ми кажемо, ми вже набагато ну. Тобто мають урбаністичну культуру і вони, от, наприклад, сучасні. Наполягли, щоб був хіп-хоп оцей, тобто нігерійський хіп-хоп, який буде проводити Джері. Це такий хіп-хопер, уже досить таки знаний. Він багато де виступає, навіть з українськими гуртами. От Сальто Назад, наприклад, він з ними разом. І дійсно дуже класний музикант. Ми запропонували йому інтегрувати його сучасний хіп-хоп в старовинний клуб, бо на хуторі Обирок, в мистецькому хуторі, де це все буде, клуб є у нас дерев'яний, якому 100 років. Ми його відреставрували, він такий старовинний дерев'яний клуб, і в ньому буде оцей суперсучасний хіп-хоп, така вечірка. Ну, власне, у нас є знову ж таки відео з Джері, я так розумію, і ми можемо подивитись, попросити колег. Зараз нам колеги включать це відео, ну, я сподіваюся. Якщо не зашкодить ну, нічого технічного. Ну, зараз музичний буде крім дуже Джері, серйозний, так? Так, крім Джері, я хотів би сказати ще, що буде Кінг Вазул. Це Кінг Вазулу, він з Південної Африки, він бітбоксер. Угу. Теж людина вже така з ім'ям. І коли він почув про фестиваль, він просто був в шоці. Тому що, насправді, багато африканців завжди мріяли про таке. В Європі, в Штатах, десь. Щоб представити такі фести себе проходять. В Європі. Ні, такі фести проходять. В Україні нічого подібного просто не було. Зазвичай африканське свято – це в якомусь приміщенні, чинно, благородно стали, попили, поїли. Вони не мали можливості оцю от всю експресію африканську дати. З танцями такими запальними, з вогнищами якимись такими. Тобто, щоб це все було. Ну, таке. Власне, зараз колеги нам поставлять Джері і хіп-хоп з звуком. І ми подивимося, що це таке і що можна очікувати на фестивалі. Ну, поки воно затримується, так. Я можу ще раз сказати по програмі. Так? Так, звичайно. Що цікаво. Добре. А, от пішло. Ось вже не затримується. А це ролик фестивальний? Ні, це. Ну, це був промо-ролік. Так. А в нас є ще ролік, власне, про з музичним. Так. Ну, це ми до нього ще дійдемо, можливо. Зараз от про це промо хочу сказати, що це ми самі знімали теж в Ефіопії, в Судані. Тобто це те, що ми хотіли би, щоб було показано, звичайно. Це оригінал, скажімо, ми це знімали безпосередньо в них. І спробуємо максимально це донести, щоб воно було подібне якесь в Україні. Наприклад, африканський ярмарок. Я думаю, що більшість жінок, можливо, і чоловіки теж, але більшість жінок мріють потрапити на такий ярмарок, де всі ці прикраси, всі ці сукні, їхні кольорові. Тобто, насправді, це дуже класно. Такий африканський ярмарок, він такий дуже тутач, такий, щоб почіпати щось. І там будуть майстер-класи з приготування страв африканських, млинці інжара ефіопські будуть, там все, ну, страви, які можна навчитися виготовляти, спробувати безпосередньо на цьому фестивалі. З 4 по 6 серпня. Серпня, так. Тобто це які дні тижня це буде? Це п'ятниця, субота і неділя. Вихідні дні, так, кінець, ну, тобто вже останній місяць літа, 100%, що треба поїхати десь відпочити, розвіятись, надихнутися. І головне, для чого ми робимо цей фестиваль? Щоб познайомити активних, цікавих, артистичних африканців з такими самими небайдужими українцями. Хочемо, щоб це свято пройшло без алкоголю, тютюну та наркотиків. Хочемо, щоб це було спілкування якби на тверезу голову, і люди просто ділилися своїм натхненням, своєю творчістю, знайомилися і, можливо, створювали спільні проекти разом. Ну, власне, чому от загалом африканська культура, ось за вашим досвідом, ви подорожували по цій країні, ви говорите, в першу чергу, це доброзичливість і гостинність. Дуже. Крім того,
чому Україна ось може навчитись в Африці? Тому що відомо, що дуже багато хлопців, дівчат з Африки приїздить, в вузи українські навчаються, якийсь обмін йде, те, що в нас там освітні програми якісь існують. А чому ми можемо, знову ж таки, що ми можемо запозичити, взяти з цього контенту? Перш за все, важливо оця от легкість. Тобто вони дійсно, ну я спостерігав такі епізоди на власні очі, коли чоловік будує кіркою фундамент для висотного будинку в спеку. Тобто їх там група, але він, це спека, там 40 градусів, і він просто довбається, але при тому посмішка до вух. Тобто він щасливий от тут і тепер. І в них це тут і тепер таке присутнє всюди, от, ну, любов до от кожної миті життя. Звичайно, це якби, вони, можливо, не свідомо це, але воно десь так от в культурі, ну, глибоко, можливо, в релігії. Але от ця легкість, вона в нас є насправді, але часто втрачається, тому що ми стаємо все серйозніші, весь світ такий серйозний довкола нас, і це складно стає. Але ми можемо у них це навчитися, відчути цю енергетику, цей посил. А взагалі, що стимулювало відвідати саме цей континент? Чому я це кажу? Тому що, знову ж таки, ви говорите, що бажано, щоб українці максимально поїхали і подивились, власне, ці країни. Тобто не тільки Європа, там Північна Америка, так. Ну, країни, які традиційно вважають, ну, Австралія, можливо, країни традиційно такого добробуту. А Африка в нас має дуже багато стереотипів. Навіть справа не тільки в ксенофобії, але вважається, що це високий криміналітет, там це не дуже хороший добробут, це люди, які страждають і так далі. Як розвіються ці стереотипи? Так. Що відповідає дійсності? Як це сприймати? Ось, ну, власний досвід. Дуже хороше питання, і я насправді хотів би, можливо, засмутити глядачів. Річ у тім, що більшість країн Африки, вони набагато більш розвинені, ніж Україна. В економічному сенсі, в освітньому, в багатьох. Ну, тобто, люди реально мають значно вищий рівень розвитку, тому що там технології розвиваються, там дуже потужно розвинений туризм, і так само ресурси вони вже видобувають більш, можливо, за новітніми технологіями більш ефективно. І насправді знайомство з ними теж може багато чому для нас просто бути, ну, несподіванкою, так? Для мене було несподіванкою Латинська Америка, що я раніше уявляв, що це взагалі, ну, реально дуже бідний регіон, а виявилося, що там 2-3 країни лише знаходяться з нами на рівні, а всі решта розвиненіше, так? Ось, але я думаю, що це якраз дуже класно, тому що ось теж на моєму досвіді от люди, мешканці країн третього світу, так? Вони більш людяні. Тобто, от, наприклад, в розвинених країнах, коли бачать іноземця і він потребує якоїсь допомоги, просто дадуть гроші і скажуть, піди, зніми собі готель. Але додому не запросять. Є оцей страх якийсь такий, та, ну, небезпека. А от у них, якби, їм втрачати практично нема чого. Та? Ну, в хаті нічого нема, можливо, через це, або, можливо, через те, що вони все ж таки, кажу, що все ж таки от якісь культурні, релігійні такі речі. Ну, в мене було дуже багато разів, коли просто бачили мене, «Hey, where are you from?» Я кажу, «Україна, Ukraine». «Ah, you are welcome, my home». І я зупинявся в хатах дуже багатьох людей в Африці, просто які мене перший раз бачили. Так? Що найбільше вразило? Можливо, якісь яскраві епізоди, ситуації, які могли б характеризувати або ілюструвати ось ці враження? Так, хочу одну ілюстрацію. На жаль, на відео немає, але десь є фотографія, не приніс вам. Коли в маршрутці, у них в маршрутках, значить, два місця. Маршрутки, як в нас, ті мікроавтобуси, два місця – це три місця. Тобто продається три. Якщо ти не купив три, то туди все одно підсадять когось третього, так? Тобто, якщо там двоє людей їде. Але це крім того, що три, крім цього, ще хтось буде лежати там під ногами, а хтось ще отут на горі. Було так, що цей на горі курку в руці з собою везе, живу. Тобто тут жива курка, тут якісь отак от, і це все по таких серпантинах ефіопських. Більше 50% не вміє писати і читати в Ефіопії. Це племена. І, ну, ось це якби така дикість, така первинність, вона настільки, і безпосередність, вона настільки класна, от настільки, ну, в цьому є от людське, але ще не зашароване якимось оцими мораллю, релігією, чимось іще, тобто це просто от первинні людські якості. Ну, щось схоже, таку ж картину переживав, коли їхав, наприклад, з Чернівців в Кам'янець в маршрутці. Була дуже схожа картина, приблизно з такими ж умовами пересування, так, я так скажу. Ну, ось, власне, ось це фото, клас, як здорово знайшлося воно. Потім він присів. Це хлопчина з півнем. Так, з півнем, так. А що, скажімо так, що було незрозуміло?
І що потім, пізніше, от буває часто, я сужу виключно свого досвіду, не такого великого подорожі, а коли людина, коли потрапляєш в якусь країну, дещо починаєш переосмислювати трошки пізніше, постфактум сприймати. Спочатку чи вражаєшся, чи навіть не придаєш великої уваги, але пізніше усвідомлюєш, що це яскравий важливий елемент там, ну, цієї країни, цього народу і так далі. Ну так, відразу так, після це, смак. Після смак, це, наприклад, от я був лише в кількох країнах Африки. Насправді це моя мрія ще цей континент пізнати. І чому цей, ну я об'їхав багато країн, але Африка лишилася такою плямою для мене. Я був лише з краєчкою. І мрію дуже познайомитися з Африкою ближче, поїхати туди. А те, що я бачив, от, наприклад, Ефіопія. Там так само вони православні, тобто вони православні християни. Ну так. В них. Рік зараз, якщо я не помиляюсь, 2009 чи 10-й зараз в них. Тобто в них на кілька років календар зсунутий. В них 13 місяців на рік. І в них оце от православ'я, тобто у них на іконах зображений там Ісус, чорношкірий хлопчик і всі святі так само. Тобто це, ну, звичайно, щось таке. Ну він ближчий для них. Так. Але от що я зараз так згадую, що у них проповіді йдуть від церкви, йдуть в мегафони на вулицю. Тобто настільки потужна ця інфлюенція від церкви йде на вулицю, от саме якби що, ну, дуже сильно. І насправді варто над цим задуматися, тому що часом це й обумовлює цю бідність насправді. Тобто дуже часто церкви, хоч вони закликають ніби до чогось дуже хорошого, але в результаті ось ця потужна пропаганда, я таке, де я чув в мегафони пропаганду релігійну, як правило, це спричиняє те, що країна живе бідно. Не знаю, чи це зв'язано між собою так безпосередньо, може ще якісь фактори є. Але от в тих країнах, де так відбувається, зазвичай це так. Тому такий післясмак. От я зараз думаю просто про ці, чому вони такі класні, але такі бідні. А чи не довелось побувати в країнах, де якраз ось цей слід, Африка ще, на жаль, асоціюється дуже багатьох людей, з постійною війною. І зараз Україна, насправді, в світі теж починає асоціюватись, теж за об'єктивними причинами, постійною війною. У нас війна з Росією триває. І що, ну, які враження складали ось саме ці країни? Що можна сказати Україні? Тому що в них досвід війни, на жаль, дуже тривалий, там, десятки років, так, якщо не сотні. Тепер ми можемо зрозуміти, взагалі, що означає війна. До цього ми, типу, там, я не поїду в Африку, бо там війна, так? Але насправді ми знаємо, що війна – це завжди якась локальна територія. Це не є, що вся країна йде в війні. Тобто життя триває, як, ну, все одно діти йдуть в школу, так чи інакше. Ну, так. Кожен день, а люди на роботу йдуть кудись. Ті, хто не воюють. Так? Тобто лінія це фронту десь є, і вона насправді дійсно в деяких країнах Африки досі є. І, але знов-таки я хочу наголосити, що вони вже, багато країн вже пройшли цей етап. Вони пройшли, вони вже відновили свою економіку, тому що війна також спричиняє поштовх. Ми можемо спостерігати по Україні, що люди, які повоювали, вони вже зовсім по-іншому починають ставитися потім до цього в мирному житті, і вони просто стимулюють, змушують робити оці зміни суспільства. Так? І а суспільство, в свою чергу, коли знає, що загинув цей постраждав, воно вже просто не може бути таким, як було. І тому війна, вона, як правило, вона спричиняє розвиток економіки після. Так? Тому африканські країни, вони рухаються вже далі вперед. І оцей поствоєнний такий етап, він насправді пішов їм на користь. І тому так само, тому теж нам треба це все вивчати. Треба цей досвід вивчати, ну, так, знайомитися і спілкуватися з ними. Щоб, ну, не робити власних помилок багатьох. А знову ж таки, така соціальна тема цікава. Патріотизм. Наскільки от африканці всі сприймають, знову ж таки, Африку, це, знаєте, континент біженців. Всі сприймають, що ось вони кругом їдуть там і так далі. Ну, зараз Близький Схід, але традиційно до Африки так ставились. Наскільки там люди патріотичні і пишаються власне своїми державами? Тому що для нас це теж дуже важливо. У нас ідентифікація зараз відбувається, і хтось починає прикидатись патріотом, а хтось насправді розчаровується в цьому. Ну, тобто такі процеси відбуваються. Те, що люди шукають кращого життя, це цілком закономірно. Насправді, на жаль, на щастя, українська діаспора в світі настільки величезна, і туди поїхали якраз активні, небайдужі патріоти, яких витіснила радянська система, і вже там їм народжені їхні діти. Так само в Африці. Тобто люди, які прагнули і відчували в собі потенціал для якихось більш можливостей, потужностей, вони поїхали навчатися, поїхали. От дійсно, в Україні багато навчаються, в Європі, в інших країнах. Але вони гуртуються. Навіть більше можливо, а може так само, як і українці, насправді десь так само. Вони гуртуються так само довкола церков, як правило. І
В них є, але вони гуртуються не так, що вся Африка згуртувалася, а саме отак от громадами. І ми в Україні, до речі, з багатьма дуже представниками цих громад мали зустрічі з громадою Нігерії, з представниками громади Конго, з представниками громади, якою ми ще зустрічалися, ганськими студентами зустрічалися. Тобто це теж є президенти там всередині в Україні на рівні університетів. Громада дуже активна насправді. І от у них між собою відбувається дуже цікаве спілкування, заходи якісь. І саме для цього теж ми робимо цей фестиваль. Тому що ми хочемо, щоб вони не були всередині, а виходили якби назовні, ділилися цим. Тому що їм є чим поділитися насправді. Ну так. Ну, власне, я чому питав, тому що я знаю, сам я ще, на жаль, не був ось в цих деяких, ну, багатьох країнах. Власне, Мексика. Дуже багато хто сприймає Мексику як країну людей, які хочуть перебратися в Сполучені Штати Америки. Але насправді люди, які там були, мені розповідали, що вони мегапатріотичні насправді. І там прив'язка, і вони пишаються тим, що вони мексиканці, дуже сильно. Я в Мексиці був кілька разів, так. І хочу сказати, що Мексика і Україна — це взагалі майже одне й те саме. Дуже схожі культури. Настільки схоже, все схоже. Тобто ти там тільки єдине, що мова інша, хоча як вони букви вимовляють, теж все схоже. Тобто всі букви, саме звучання букв, точно як в нас. Тобто якщо вивчити іспанську, то можна зійти за мексиканців. Спокійно. Власне, і я думаю, таке важливе питання для багатьох. Звичайно, завжди, коли ми говоримо про інші країни, говоримо в тому числі з іноземцями тут. Як там сприймають українців і що знають про Україну? По-перше, чи знають взагалі щось? І якщо знають, то як вони ставляться до України? Як правило, і тут треба подякувати, це Шевченко. Андрій Шевченко, який не Тобі. Тарас Шевченко, а Андрій Шевченко, який реально прославив Україну на весь світ. Перше, що згадують майже в усіх країнах, а особливо в Африці, це Шевченко. Тому що вони люблять футбол, і він дійсно як легенда вже прославив Україну дуже здорово. Тому це згадується найпершим. Якщо говорити загалом по світу, другим номером згадується Чорнобиль. Хоча на сьогоднішній день я скажу, що це теж великою мірою вже атракція. Вони вже розуміють, що це було колись, і у всіх є оце можливість поїхати, подивитися, це щось постапокаліпсис. Апокаліптичні міста. Тобто, реальність. Насправді, це дійсно дуже потужний туристичний об'єкт Чорнобиль, який в світі і користується увагою такою. Це тренд, інтересом. Так, його можна використовувати. Ось. Далі, я думаю, що наступним номером іде Кличко. Він також зробив сильну таку рекламу в Україні, тому що... Обидва. Ну, якби, вони вже, я не знаю, чи вони взагалі ідентифікують, що їх два. Ага. От, але дійсно це так само часто згадується і говориться про це. Ну, а далі вже той контекст, який сьогоднішній контекст, який тепер уже, от нова повістка дня, яку ми запровадили в світі, це боротьба. І ми вже бачимо зараз, що Венесуела і інші країни, наші ці всі щити Майдан. Стало, ну, щити, тобто це вже якби певна форма, тобто певна форма боротьби. Раніше люди взагалі не розуміли, як можна з цим боротися. У них є поліція, армія, всі, і вони там крадуть, і що ти можеш. А тепер вони зрозуміли, що борітися поборити, та то Україна новий тренд запровадила. Законодавці революції, скажімо так. Є все ж таки оці всі країни третього світу, вони почали ці повстання, і вони прагнуть переходу в якусь таку нову якість життя. А для цього треба якимось чином стряхнути цю всю попередню, яка дуже потужна, така піратська, бандитська система, і вона просто просякнула всі сфери. Ну, корупція, вона ж інтернаціональна, так, насправді. А вони ще між собою дуже класно контактують, оці, ну, всі, жаль, корупційні. Так. Та, у них там... Україна, Росія і так далі, яскраві анали. На жаль, наш ефірний час майже вичерпано. Ще раз, 4-6 серпня. Мистецький хутір Обирок, Чернігівська область. А приїздіть, буде дуже цікаво. Так. Я думаю, що багато хто зможе для себе почерпнути дуже багато чогось нового, так, і розкрити Мама Африка, цю так. планету для себе трошки ширше. Дуже дякую. У нас дякую. В гостях був Леонід Кантер, директор фестивалю «Мама Африка». До зустрічі.